Ну, знаєте, давайте згадаємо той момент у 2012 році, коли кліп на пісню «Gangnam Style» виконавця Psy. Отак. Це було просто щось неймовірне на той час. Усі танцювали цей танець. Абсолютно. Він тоді першим в історії інтернету перетнув позначку в 1 мільярд переглядів на YouTube. І тоді для багатьох це здавалося просто, кумедним вірусним відео. Такою собі яскравою аномалією, над якою всі посміялися і, власне, пішли далі. Так. Але сьогодні, коли ми дивимося на глобальні чарти, стає зрозуміло, що це взагалі не була аномалія. Це був, перший серйозний сигнал. Тому що такі гурти, як BTS чи Blackpink, сьогодні б'ють усі можливі рекорди Billboard. Вони збирають найбільші стадіони світу буквально за лічені хвилини. Це вражає. І не просто стадіони, вони стають головними обличчями люксових брендів від Парижа до Нью-Йорка. І найцікавіше те, що це вже давно не просто музика, це такий гігантський, ідеально налаштований економічний двигун. І цей двигун, я б сказала, працює за правилами, які кардинально відрізняються від усього, що ми взагалі звикли бачити в західному шоу-бізнесі. Тобто успіх кей-поп – це не якась випадковість чи просто збіг обставин. Або талановиті продюсери, які просто зловили тренд. Саме тому наше сьогоднішнє глибоке занурення присвячено тому, щоб, зазирнути під капот цієї величезної індустрії. Ми розібрали купу матеріалів. Ага, на столі у нас багато чого. Наукові статті, серйозна бізнес-аналітика, культурні есе і навіть розбори ось цих фанатських платформ. Так, і наша місія сьогодні відповісти на одне таке велике запитання. Як взагалі Південній Кореї вдалося спроєктувати найвідданішу, найприбутковішу і, мабуть, найбільш виснажливу поп-культурну машину в історії? Ми хочемо розкрити секрети цієї бізнес-структури простими словами. Що тут найцікавіше, так це те, з чого взагалі все починається. Цей феномен, він не виник сам по собі. Це результат державної стратегії. Ого, прямо державної. Абсолютно. Вона називається Халлю, тобто корейська хвиля. Якщо копнути в історію, то після азійської фінансової кризи в 90-х уряд Південної Кореї зрозумів, що їм потрібна нова стаття експорту. Не тільки машини чи там електроніка. Тобто вони буквально вирішили експортувати поп-культуру? Саме так. Вони зробили на це свідому ставку. Бюджет їхнього Міністерства культури на підтримку цієї індустрії сягає, вдумайтеся, $5,5 мільярдів. Вау! 5,5 мільярдів. Угу. Тому що вони усвідомили, що музика і серіали – це така потужна, м'яка сила. Вона робить країну глобально привабливою. Окей, давайте розберемо це детальніше. Тобто це взагалі не історія про те, як якийсь продюсер у гаражі знайшов хлопця з гітарою, записав трек, і він такий бум, несподівано вистрілив. Ні, зовсім ні. Це системний підхід. І це фантастично цікаво, тому що навіть якщо слухачі ніколи не додавали корейську пісню у свій плейлист, цей феномен – це просто ідеальний майстер-клас для розуміння сучасного маркетингу, впливу соцмереж і навіть психології мас. 100% згодна. Тому виникає логічне запитання. Від ось цієї глобальної стратегії Халлю, як ми переходимо до створення самого продукту, як звичайні підлітки стають цими ідеальними світовими іконами. Цей процес починається набагато раніше, ніж артист вперше вийде на сцену. Кастинги проводяться, коли дітям виповнюється всього 11-12 років. Чекай, 11 років? Це ж ще зовсім діти. Так, і компанії шукають не готових зірок, вони шукають матеріал для ліплення, розумієте? Потенціал, пластичність, оцю зіркову енергію. І ті одиниці, які проходять відбір, отримують статус трейні, тобто стажерів. А ось тут треба пояснити. Бо слово «стажер» у нашому звичайному житті звучить, як студент, який приносить каву в офісі і робить ксерокопії. Ага, тут все трохи інакше. Трохи. Це скоріше нагадує закритий тренувальний табір для олімпійців, які ще й схрестили з якимось безжальним реаліті-шоу. Я читав, що графік цих дітей – це від 6 до 12 годин щоденних тренувань. І це кожного дня. Без вихідних. Їх вчать вокалу, ідеальній хореографії, акторській майстерності. І, що важливо, медіатренінги. Тобто їх вчать, як давати інтерв'ю.
Не просто як давати інтерв'ю, їх буквально вчать, під яким кутом дивитися в камеру, як посміхатися і як уникати скандалів. Плюс обов'язкове вивчення мов – англійська, японська, китайська. Ого! Тобто їх одразу готують до експорту на глобальні ринки? Саме так. І цей період трейні може тривати роками. Наприклад, Бан Чан – це лідер дуже популярного гурту Stray Kids. Він чекав на свій дебют цілих 7 років. 7 років. Це ж, це ціле життя для підлітка. І весь цей час немає жодної гарантії, так? Компанія може просто сказати, вибач, ти нам не підходиш. Абсолютно. Конкуренція шалена. Щомісяця оцінювання. Хто не тягне, вилітає. А ті, хто виживає в цій м'ясорубці, нарешті формують гурти. І тут теж усе працює як швейцарський годинник. Ніхто не робить нічого випадково. Всі мають чіткі ролі. Подобався один типаж, сподобається інший. Ага, тобто є лідер, він відповідає за комунікацію, є головний вокаліст, танцюрист і є візуал. Це, здається, людина, чиє обличчя ідеально підходить під їхні стандарти краси. Саме так. Візуал привертає увагу на обкладинках. А ще є Макне, наймолодший учасник. О, я про це читав. Раніше це був просто такий милий малюк, а зараз з'явився образ Івел Макне, такий бешкетник, який всіх підколює і створює оці вірусні моменти для Тік-Току. Це просто геніально прораховано. Але, от знаєте, слухаючи про ці роки тренувань, виникає питання. Чи не руйнується гонитва за ідеалом самих артистів? Хто взагалі за все це платить? Компанія. Вона оплачує житло, їжу, тренування. Але це не подарунок. Борг стажера перед агентством на момент дебюту може сягати від 100 до 50 тисяч доларів. Тобто ці діді починають кар'єру з боргом у $500 000. Угу. І вони не отримують прибуток, поки все не виплатять. Це і є та сама темна сторона індустрії. Тиск просто колосальний. І щодо візуалів, стандарти нещадні. Світла шкіра, великі очі, оця ідеальна V-подібна щелеп. І часто це означає пластичну хірургію ще до дебюту, так? На жаль, так. Або екстремальні дієти. Так, я згадав історію про Момо з гурту TWICE. Агентство поставило їй ультиматум. Або вона худне на 7 кілограмів за тиждень, або взагалі не дебютує. І вона тиждень сиділа на так званій крижаній дієті, просто їла кубики льоду, щоб хоч щось було в шлунку. Це ж, як це взагалі можливо з точки зору трудового права? Вони ж діти. А в цьому і криється парадокс. Індустрія розвивалася так швидко, що закони просто не встигли. Артисти – це ніби корпоративний актив, а не люди з правами. Їм роками заборонено ходити на побачення, у них немає приватності. Це ж прямий шлях до вигорання і депресії. 100%. Але в Кореї психічні розлади стигматизовані. Ти не можеш сказати «я втомився». Айдол повинен посміхатися завжди. Жорстко. Але якщо кожний трейні – це інвестиція в $500 000 і роки роботи, компанії просто не мають права на помилку. Їм потрібна машина, яка точно поверне гроші. Тому цією індустрією і керують оці гігантські корпорації, так? От власне, якщо дивитися на ширшу картину, ринок поділений між великою четвіркою агентств. І кожне має свою філософію. Наприклад, піонер ринку SM Entertainment – вони придумали культурну технологію. Звучить як факультету КПІ, серйозно. Культурна технологія. Що це на практиці? Це буквальний мануал зі створення зірок. Там прописано все. Які акорди працюють в Японії, а які в США, які кути камери краще утримують увагу. Нічого собі. Тобто вони перетворили творчість на точну науку? Саме так. Їхні гурти, як EXO чи ESPA, це ідеальний євроденс і візуальна досконалість. А от в YG Entertainment у них зовсім інший підхід. Ага, я так розумію, це більше про хіп-хоп. Так, хіп-хоп, західне звучання, бунтарство. Ті ж Blackpink – це образ недосяжної розкоші і впевненості. Але ж є ще JYP Entertainment, і в них філософія звучить як наполовину повітря, наполовину звук. Серйозно. Це ж ніби гасло для ретріту з йоги. Це відображає їхній підхід до фанатів. Вони роблять ставку на щирість і природність. Їхні артисти – це такі друзі з сусіднього двору. Вони дуже привітні і доступні. Ну і четвертий гігант – це Hybe, компанія, яка вивела BTS. Вони, здається, взагалі змінили правила гри. О,
Хай би це інноватори. Вони зрозуміли, що просто музика – це минуле. Вони створили платформу Weverse. Тобто фанатам більше не потрібен Твіттер чи Інстаграм. Саме так. Усе спілкування йде в їхньому власному додатку. І вони розширюють свою інтелектуальну власність. Ігри, комікси, музика стала лише трейлером до цього гігантського парку розваг. І всі ці інвестиції мають окупитися за час так званого 7-річного контракту, так? Тобто за 7 років з них витискають максимум через синергію з іншими ринками. 100%. Вони стають мультимодальними рекламними платформами. Корейська косметика, K-Beauty продається по всьому світу завдяки їхній скляній шкірі. А ще ж мода. Коли Чонгук стає амбасадором Calvin Klein або Ліса рекламує Louis Vuitton, ці речі розкуповують за хвилини. Тобто компанії продають не просто пісні, вони продають стиль життя. Вони приймають увагу фаната 24/7. Але, щоб ця машина працювала, потрібен покупець. І справжній секрет кей-поп – це віртуозна інженерія емоцій. Так, фандоми. Це ж не просто слухачі. Є такий корейський концепт «хин». Це відчуття такої заразливої колективної радості. Коли тисячі людей на концерті світять лайтстиками в унісон, це легальний спосіб відчути єдність у дуже конкурентному суспільству. І компанії направляють цю енергію в безкоштовну працю. Фанати роблять субтитри, малюють арти, просувають пісні в чартах. Вони інвестують свій час, щоб їхній кумир став першим. А ось тут стає справді цікаво. І, якщо чесно, трохи моторошно. Агентства вирішили монетизувати цей зв'язок ще глибше, через додатки типу Dear You Bubble. Це ж ілюзія спілкування один на один, так? Так, і це геніальна маніпуляція. Інтерфейс виглядає як звичайний месенджер. Артист пише одне повідомлення, наприклад, «Сьогодні був важкий день, на добраніч». Але додаток використовує змінну, яка підставляє ім'я користувача. Стоп. Тобто він робить масову розсилку, а на моєму телефоні це виглядає як «Сподіваюсь, ти добре поїла, на добраніч, Марія». Абсолютно точно. Кожен бачить своє ім'я. І хоча всі знають, як це працює, ілюзія приватності зберігається. Більше того, там є гейміфікація. Додаток рахує дні вашої підписки, ніби дні у стосунках, 100 днів, 200 днів. Це ж буквально квантифікація любові. Ти вимірюєш відданість грошами. А якщо спробуєш відписатися? А там же вмикається цей темний патерн, екран показує розбите серце і повідомлення «Сподіваюсь, одного дня ми зустрінемося знову». Це емоційний шантаж у чистому вигляді. Вони грають на почутті провини. І люди на це погоджуються, бо емоції справжні. Але це ж порушує серйозне питання. Де межа між захопленням і одержимістю? Оце найстрашніше. Індустрія навмисно розмиває ці кордони. І так з'являються сасен-фанати, радикальні переслідувачі. Це ті, що ставлять приховані камери у квартирах айдолів, пушуть листи кров'ю. Я навіть читав про таксі, які на шаленій швидкості переслідують зірок містом. Це просто жах. Так, це темний бік цієї парасоціальної близькості. Але з іншого боку, цей самий зв'язок створює шалену економіку колекціонування. Люди купують альбоми мільйонами не заради дисків, їх купують заради карток. О, фотокартки, випадкова картка в кожному альбому. Люди купують по 50 копій одного альбому, щоб знайти улюбленця. Це ж як бейсбольні картки, але ціни. Рідкісна картка Чонгука пішла за $3200. За шматок картону. Бо це не картон, це фізичний доказ твого статусу у фандомі і твого емоційного зв'язку з артистом. Звучить логічно. І отут ми підходимо до найцікавішого. Індустрія ж бачить ці ризики. Люди вигорають, потрапляють у скандали. І зараз починається епоха K-pop 3.0. Штучний інтелект. Так, віртуальні аватари, цифрові двойники, як у гурті Аспа, або повністю віртуальні шоу. Комп'ютерний айдол не впадає в депресію, не старіє і не ходить на таємні побачення. Для бізнесу це ідеально, але... Якщо подумати, головний товар K-pop – це ж емпатія. Це усвідомлення, що по той бік екрану жива людина, яка 7 років сиділа на крижаних дієтах і плакала на тренуваннях. І якщо люди платять за цю людяність, що буде, коли її приберуть? Оце справді велике питання. Чи збережеться ця фанатична відданість до ідеально написаного алгоритму? Чи здатна комп'ютерна графіка замінити щирість людського болю?
Можливо, ця багатомільярдна машина просто зупиниться, коли ми перестанемо бачити в зірці себе. Що ж, питання залишається відкритим. Слідкуйте за індустрією, бо майбутнє пишеться прямо зараз.